Всім привіт, з вами відеоблог Доступний.ua, і сьогодні ми хочемо поділитися з вами суперкрутою новиною і попросити вас поділитися якомога з більшою кількістю людей цією інформацією, тому що за результатами нашої спільної співпраці з EasyWay хлопці запустили новий функціонал, який дозволяє відразу ж відфільтрувати низькополий транспорт на карті і побачити, де він саме знаходиться. І таким чином всі люди, які є маломобільними і хочуть скористатися цим транспортом, можуть відразу розрахувати свій час, де саме є цей транспорт, і зекономити таким чином і сили, і час, і енергію, і, можливо, посидіти десь довше, а не на зупинці. От, тому дивіться, як ним користуватись, далі ми покажемо. Отже, все досить просто. Ви в Play Market ставите, шукаєте EasyWay. Вона EasyWay. Зараз от вона EasyWay Public Transport називається. Встановлюєте її, коротше. Відкриваю, вона в мене вже встановлена. І вибираю маршрут. Тут от є функції, маршрути. І швидкісний трамвай, наприклад. Чу-чу-чу-чу-чу. Швидкісний трамвай перший. Буває, зділяєте. Ось, і в нас справа, отут, ось тут є такі три точечки, ми їх нажимаємо і низько підлогові тут написано. Беремо, оп, і ми бачимо, де є цей транспорт. Так само з усім іншим транспортом. Тож користуйтеся, друзі, своє задоволення, і я дуже вдячний хлопцям з EasyWay, які зробили цей функціонал, тому що це дуже полегшило моє життя. Тепер я точно можу розрахувати свій час, побачити, де саме транспорт, і не бігати, не метушитись і не чекати, тим самим отримуючи від життя більше задоволення. Сподіваємося, що і інші міста почнуть надавати інформацію про низькополий транспорт, і ми стараємося зробити все можливе, щоб в інших також з'явилася ця інформація, тому що на даний момент є тільки Київ, Львів. У Львові, до речі, хлопці самі по портовому номеру повносили інформацію про такий транспорт. Це дуже круто, вони молодці і дуже швидко це зробили. Більшості інших міст немає. Тому якщо у вас є там якісь зв'язки або бажання покращити користування громадським транспортом у вашому місті, тож давайте робити це разом. Всього вам найкращого, з вами був відеоблог Доступний.ua.